правоохоронці не шукають інших підозрюваних у вбивстві Діани Хріненко, коли працівникам Кропивницького хлібзаводу номер 2 виплатять зарплатні борги, та як Кропивницький робитимуть привабливішим для туристів. Про це не тільки ми розкажемо сьогодні у випуску CBN на телеканалі «Вітер». Вечір добрий! Самогубство атовця. Прикра звістка надійшла з Новоукраїнського району. Там у селі Комишувати наклав на себе руки Іван Щербина. Чоловік пройшов найгарячіші точки війни на Донбасі, але на мирній території не захотів жити. Чоловікові було 58 років. Біля тіла знайшли пачку цигарок і розібраний мобільний телефон. Записки не було. Військові психологи кажуть, на реабілітацію атовців держава має звертати більше уваги. Посттравматичні стресові розлади та інші психологічні наслідки війни забирають все більше життів. Проблема самогубства серед ветеранів, вона актуалізується з кожним роком, як ми бачимо, все більше і більше, і вона буде ускладнюватися. Тому що на сьогоднішній день немає чітких механізмів реабілітації ветеранів після війни. В світлі нової реформи ми бачимо те, що не тільки психологічна, а й медична допомога ветеранам зараз під великим питанням, і ніхто не розуміє до кінця чіткість цього механізму, як ця допомога має надаватися. І питання взагалі існування психологічної служби для ветеранів, зокрема, під великим питанням, в тому числі і в Міністерстві ветеранів України. Інших підозрюваних у вбивстві Діани Хріненко правоохоронці не шукають. Про це заявив очільник поліції Кіровоградщини Роман Коз'яков. За його словами, слідчі довели вину Миколи Середніцького, підозрюваному вже вручили обвинувальний акт. Чоловікові загрожує від 10 до 15 років за ґратами або довічне ув'язнення. Нагадаю, у 2018 році жителька Субоців Діана Хріненко після святкування Дня Незалежності не повернулася додому. Навесні 2019-го під час польових робіт знайшли рештки дівчини. Кілька тижнів тому поліція справу перекваліфікувала з умисного вбивства на умисне вбивство на сексуальному ґрунті. Він на сьогоднішній день – це особа, яка викрита в скоєнні вказаного злочину, в скоєнні вбивства Хріненко Діани. Тобто його вина доведена. І також проведено перекваліфікацію. Щодо пошуку інших осіб, я думаю, що це не зовсім коректне питання, тому що я ще раз скажу, що його провина доведена і буде розглядатися в суді. Адвокат Миколи Середніцького з висновком слідчих не згоден, готовий до судових засідань. Раніше в коментарі CBN він повідомив, що матеріали справи становлять понад 30 томів. Понеділок ми подаємо ряд заяв до того ж Коз'якова на порушення кримінальних справ згідно цих працівників. Є відео, документи, які підтверджують, що в умовах ІТТ, ізоляції, посадові особи Кропивницького, так сказати, УНП, дають версії. Версії, вони самі себе задокументували. Дають йому три версії, що він должен на себе взяти. Тобто під примусом. У розтраті бюджетних коштів прокуратура підозрює колишнього начальника Кропивницького СІЗО. За версією правоохоронців, екс-керівник слідчого ізолятора у змові з підрядником робіт розтратили державні кошти, виділені на капітальний ремонт системи водовідведення. Вартість робіт у документації завищили і таким чином привласнили 166 тисяч гривень. Обом оголосили про підозру. Наразі досудове розслідування триває. У разі доведення в суді вини колишньому посадовцю загрожує покарання від 3 до 8 років позбавлення волі. Підряднику ще інкримінується і 366-та, це службове підроблення. Зарплатні борги працівникам хлібокомбінату погасять у лютому. Нагадаю, 76 робітників державного підприємства «Кіровоградський комбінат хлібопродуктів номер 2» не отримують зарплатню понад півроку. Сума боргу перевищує 1,5 мільйона гривень. Заборгованість виникла, бо Держрезерв не виплатив свій борг перед хлібокомбінатом. А це понад 3 мільйони гривень. У грудні терпець людям урвався, і вони звернулися по допомогу до обласної влади. Хлібзаводом уже місяць керує новий директор, втім на контакт із журналістами він не йде. Його попередника звільнили. Нині керівництво підприємства області і Міністерство економіки намагаються знайти гроші, аби розрахуватися з працівниками –
якнайшвидше. Звернулися до Міністерства економічного розвитку і торгівлі, і заступник міністра буквально на селекторі у поточний вівторок нам повідомив, що ситуація знаходиться під контролем, і вже в лютому вони планують вирішити це питання. Проти підвищення тарифів на воду мітингували сьогодні у Кропивницькому. Учасники акції «Колишні комуністи» вийшли на площу Героїв Майдану, бо Нацкомісія з регулювання енергетики та комунальних послуг оприлюднила постанову, за якою тариф на водопостачання та водовідведення на Кіровоградщині зросте до 37 гривень 14 копійок за кубометр. О 10 ранку кілька десятків людей із червоними прапорами й транспарантами зібралися у центрі Кропивницького. Їхні основні вимоги – збільшення розміру пенсій і зниження тарифів на комунальні послуги, зокрема на водопостачання. Коли акція скінчилася, скерували президентові телеграму. Одержувачі пише президенту Зеленському, так? Так. Ми вчора ще прийняли рішення, що після мітингу відправимо президенту телеграму. І для того, щоб точно вияснити формат відправки телеграми, я вчора посетив главпочтамт. При вас, спасибо вам. Вони прийняли цю телеграму. Два віддалені мікрорайони Кропивницького віднині мають аптеки. Міській владі довелося провести низку перемовин із власниками мереж, аби вмовити їх працювати на Великій Балці та Старій Балашівці. На Великій Балці аптеку розташували на вулиці Чайковського, 83/172. Там, за словами місцевих, аптечного пункту не було понад 5 років. Люди їздили за ліками в центр, в аптеці можна буде придбати препарати за рецептами, а також безплатно виміряти тиск. Аптека в магазині, трошки туди далі, трошки попрацювала, мабуть, невигідно було і закрилася. І з тих пір, ну не знаю, років 7-8 може, може і 10. Отак, закрилося. А тепер добре буде, як будуть всі ліки, не будеш їхати, буде все добре. Другу аптеку відкрили на Старій Балашівці на вулиці Казанська, 12А. За словами людей, аптечного пункту тут взагалі ніколи не було. Місцеві отримували рецепт від лікарів у медпункті, а за ліками їздили в центр міста. У нас відкрилася медпункт, амбулаторія. А аптеки не було. Не прийдеться бігати в город по лікарству. Там. В крайньому разі, хоч необхідне буде тут купити. Так, таке, що можна купити. Він дасть можливість людям не їхати в центр міста, не добиратися до центрально-міських аптек, а через стіл замовлень, через можливість аптечної мережі безпосередньо в своєму мікрорайоні отримувати допомогу. 244 камери відеоспостереження планують встановити в області уже цього року. Таку інформацію озвучив сьогодні очільник поліції Кіровоградщини Роман Коцяков. 90 цих камер будуть із можливістю розпізнавання автомобільних номерів. В області вже встановили понад 500 відеокамер, 50 із можливістю розпізнавання автомобільних номерів. У Кропивницькому в рамках програми «Безпечне місто» за порядком на вулицях стежать 114 камер. Проти нового закону про працю слід за профспілками області виступили представники громадських рад Кіровоградщини. Сьогодні активісти зібралися в Кропивницькому, аби обговорити зміни. Новим законом влада має намір замінити чинний кодекс законів про працю. Проєкт містить 98 статей. Це майже 400 положень, що регулюють питання праці, зарплати, відпочинку, трудових відносин і прав найманих працівників. Громадський актив області заявляє, нові трудові угоди зроблять владу роботодавців необмеженою. Працівники залишаться без прав і без профспілкового захисту. Відтак, представники рад прийняли спільну заяву про відкликання законопроекту з розгляду. Свою позицію найближчим часом скерують Верховній Раді. Вводяться нові правила гри для роботодавців і для працівників. Це може призвести до нового відтоку робочої сили в інші країни. Цей законопроект, який в майбутньому може стати законом, він є невигідним як роботодавцям, так і працівникам. Це просто знищення трудових відносин в нашій державі. Такого наступу на права працівників не було за всю історію нашої держави Україна. Взагалі це катастрофа, це знищення соціальних гарантій держави, це знищення соціального
статусу всіх, хто живе в нашій країні. Нову туристичну програму на наступні 3 роки презентували у Кропивницькому. Готельєрам і рестораторам її представили спеціалісти міського департаменту економіки. Кропивницький, на думку фахівців, туристично недооцінюють, аби змінити ситуацію, визначили слабкі та сильні сторони. З одного боку, зазначають фахівці, у місті повністю відсутні хостели та бракує готелів. Натомість дуже багато пам'яток архітектури, які можна демонструвати гостям. Усі нюанси врахували та визначили 10 основних заходів для розвитку туристичного напрямку. Найперше, міська влада планує створити туристичний веб-портал і мобільний додаток «Кропивницький туристичний». Фахівці розраховують, потік туристів зросте, так само має побільшати доходів. Плюс новації формуватимуть імідж Кропивницького як туристично привабливого міста. Останнім часом молодь дуже цікавиться внутрішнім туризмом і намагаються на різні свята, на різні в значні дати або під час відпусток або канікул відвідати якесь інше місто, зробити для себе свій внутрішній світ багатшим і інформативнішим саме через внутрішній туризм, оскільки основна рушійна сила малого і середнього бізнесу – це також молодь, і нам цікаво почути їхнє бачення, їхню думку, яким чином має розвиватись туризм в нашому місті. Дуже багато цікавої нової інформації, нових проєктів, які будуть впроваджувати. Дендропарк є вже давно візитівкою нашого міста, тому я думаю, що якщо будуть впроваджувати всі проєкти, які були задумані і обговорені на цьому засіданні, то буде ще більша кількість людей, буде ще більша кількість гостей. Це буде корисно як жителям міста, так і людям, які до нас приїдуть. Такими були новини на сьогодні. Я з вами прощаюсь, але ви не перемикайте. Далі на вас чекає прогноз погоди з Марією Тарасенко. Вітаю, в ефірі прогноз погоди. У суботу, 25 січня, за даними синоптиків, чекаємо на мінливу хмарність та погоду без опадів. Вітер західного напрямку зі швидкістю 7-12 метрів на секунду. По області в день температура повітря коливатиметься від 1 до 6 градусів вище нуля, вночі від 1 градусу тепла до 4 градусів морозу. По місту температура повітря становитиме від 2 до 4 градусів тепла, вночі від 0 до 2 градусів із позначкою мінус. Радіаційний фон по місту складатиме 14 мікрорентген на годину. З понеділка в Україні потепліє на 2-4 градуси. Опади передбачаються 29 січня, але це буде не сніг. Це вже на наступному тижні, а поки що плануйте хороші вихідні. До нової зустрічі! Залишайтеся з нами на телеканалі «Вітер».